Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр «Україна. Укрінформ» продовжує свою роботу. 328-й день триває наша боротьба за свободу. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це кіберзахист і запобігання кібератакам. Але саме перед цим брифінгом ми стикнулися з такою кібератакою саме на нашу інформаційну площадку, на наш майданчик. А рашистам, ми розуміємо, не подобається, мабуть, чути правду про цю війну, але нас не зупинити, ми працюємо, ми в ефірі, і я хочу представити нашого гостя сьогодні, це Юрій Щеголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Пане Юрію, ми вас вітаємо, і давайте розпочнемо наш брифінг саме з цієї події. Прошу. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Починаючи з цієї події, все, що змогли зробити російські хакери, це відкласти початок нашого брифінгу на 15 хвилин. Так само своїми діями на суші вони відтягують просто кінець своєї країни, і він буде точно найближчим часом. Отож, до кіберсфери. При цьому загроза кібератак з боку Російської Федерації, вона нікуди не зникла, їх стає щоразу тільки більше, при цьому, починаючи з 14 січня, три дні тому ми, по суті, відзначили, от маємо річницю Першої світової кібервійни, це не тільки наша думка, це думка всіх міжнародних експертів, наших партнерів, тому що тієї кількості кібератак, які за цей період зазнала Україна і зазнав весь цивілізований світ, який підтримує Україну, до цього ніколи не було в історії. Тільки за минулий рік ми зафіксували, виявили і задокументували 7 нових видів вайперів, вірусів вайперів. При цьому, за, наприклад, за 21 рік їх було всього 3. Тобто ми розуміємо, що кількість шкідливого програмного забезпечення тільки збільшується. Це все є концепцією гібридної війни Російської Федерації, їх стратегію ведення бойових дій, і нещодавно проведене дослідження нашими фахівцями і фахівцями громадськості тільки підтверджує ці слова, що все частіше вони координують свої кінетичні удари з кібератаками та інформаційними атаками з ІПСО, так званим. Основною системою, яка забезпечує захист державних органів, взагалі захист держави, це є система захисту захищеного доступу до мережі інтернет. На сьогодні нею користується понад 200 органів державної влади, і вона щоденно блокує тисячі шкідливих атак і тисячі DOS-атак. Якщо в цифрах, то, наприклад, ми відбуваємо від 5 до 40 потужних DOS-атак високого рівня. За грудень нами припинено та заблоковано 395 атак, саме DOS-атак на органи державної влади. Крім того, розслідуємо найбільші кібератаки на приватний сектор, співпрацюємо з приватним сектором, і це є однією із запорук стійкості нашої системи, як і навіть фахівці, експерти, державні органи Британії, США, Франції, як ви нещодавно могли бачити, дивуються тому, що Україна вистояла. Вистояла в кіберпросторі, вистояла в сфері зв'язку. За минулий рік урядова команда реагування CERT-UA в ручному режимі, тобто це кожна кібератака розкладена нашими фахівцями, командою фахівців, складає 2194 атаки. Тобто в середньому це 6 кібератак. Це робота великої команди, і найбільше страждають від цього енергетика, сектор безпеки і оборони, фінанси, логістика. Тобто, по суті, цивільні сфери. Вони як на суші атакують ракетами найкритичніші точки, енергетику, логістику, так само вони атакують і в кіберпросторі. І це не є випадковість, це є пов'язані між собою фактори. Найбільше атакують урядові та місцеві органи влади, 557 кібератак. Іншу статистику ви також бачите на слайді. Головною метою є, по-перше, шпіонаж, отримання даних про громадян, отримання даних про системи, отримання розвідданих щодо логістики переміщення всередині країни, в тому числі засобів ураження, знищення критичної інфраструктури, а також інформаційно-психологічні заходи впливу.
найбільш популярним способом є доставка, розсилка шкідливого програмного забезпечення за допомогою звичайних листів. Саме тому ми закликаємо всіх відповідально відноситись до кібергігієни. Це робота кожного з вас. Це кожен із вас є елементом тим, який відповідальний за загальну безпеку кіберпростору. Особливо це стосується більше державних службовців. Також наступним найбільш другим за величиною є методом атаки, це є виявлення вразливостей в програмному забезпеченні, як Zero Day вразливості, так само і створені в ході досліджень. Результатом роботи, результатом, який ми досягли за цей рік, є, по суті, три складові, які до цього не були ефективними. Все це вдалося зробити за рахунок реформи, яку ми проводили останні два роки за підтримки віце-прем'єра Міністерства цифрової трансформації. Це ефективна співпраця між суб'єктами реагування. Ніколи раніше, по суті, суб'єкти не працювали так скоординовано. Служба безпеки України, Національний координаційний центр, кіберполіція, по суті, там, не розкрию велику таємницю, якщо скажу, що координуємось 24/7, спілкуємось на топ-рівні, спілкуються фахівці, обмін інформацією йде кілька разів на день. І це дійсно такого раніше ніколи не було. Робота з кращими українськими компаніями і приватними фахівцями. Ми змогли побудувати систему довіри, це в першу чергу. І теж там не відкрию велику таємницю, якщо скажу, що 6 із 10 найкращих топ-експертів в сфері кіберу на сьогодні, наприклад, служать Держспецзв'язку. Якщо брати з 10, то 3 ще служать в інших органах. Тобто ми маємо статистику, коли 90% кращих фахівців країни працюють на державу. І міжнародна підтримка, як політична, так і на рівні приватного бізнесу, великого приватного бізнесу. Ми маємо абсолютний доступ до всіх інструментів, можливостей таких компаній, як Amazon, Google, Microsoft, Tencent. Запити, на відміну від раніше, було працювати трохи складніше, це були бюрократичні перепони. На сьогодні будь-який запит щодо доступу до їхніх технологій займає максимум один день. І то більше проблема – це різниця в часі, ніж бюрократичні перепони. Так само і на політичному рівні ми маємо повну підтримку. Всі організації країн НАТО, Великобританії, ми маємо повну взаємодію. Наступним аспектом, який показала війна, це наскільки важливим для нас з вами є зв'язок. Зв'язок є така особливість, коли він працює, то всі думають, що це все так і має бути, це все нормально. Але коли він зникає, то всі розуміють, наскільки він важливий, тому що ми, по-перше, не можемо зв'язатися зі своїми рідними, близькими, ми не можемо спілкувати, всі звикли жити в гаджетах, всі звикли отримати 90% інформації саме з своїх телефонів. Станом на сьогодні, наприклад, доступність мобільного зв'язку становить близько 77%. Рівень відновлення тимчасово захоплених територій Херсонської області складає 20%. Основною проблемою це, звичайно, є енергопостачання і саме відновлення обладнання, тому що окупанти, коли залишають райони свого тимчасового перебування на території України, те, що вони роблять, це знищують фізичне обладнання. Тобто вони знищують базові станції, знищують волоконно-оптичні кабелі. І, по суті, ми, наприклад, на півдні країни будуємо інтернет з нуля. Завозимо обладнання, оператори прокладають волоконно-оптичні мережі, ми встановлюємо нові базові станції і швидко відновлюємо там зв'язок. Найскладніша ситуація із зв'язком Запорізька, Донецька, Луганська області, які частково є окупованими. Також складнощі є в Одеській, Черкаській областях, більше через відсутність електроживлення постійного, але з метою забезпечення громадян найкритичнішою послугою, по суті, на сьогодні тепло та зв'язок є найкритичнішими, було прийнято рішення Ради національної безпеки, введене в дію указом президента, щодо забезпечення операторами і провайдерами визначеного переліку точок, туди входять і пункти незламності, і критичні об'єкти критичної інфраструктури.
які повинні бути зарезервовані мінімум на 3 доби електроенергію і надавати послуги зв'язку. На сьогодні це рішення виконане вже понад 75%. Я думаю, що кожен наступний відсоток дається все складніше, тому що потрібно привести більш потужні генератори, потрібно їх обслуговувати, потрібно їх заправляти. Над цим всім працюють оператори. Інвестують це надзвичайно великі кошти. Я думаю, що за місяць-півтора ми дійдемо до цифри близької до 100%. На сьогодні нам потрібно посилити енергонезалежність, по суті, десь близько 8 тисяч базових станцій по країні із 37, які наявні. Наприклад, оператори за цей час встановили 12, тільки один, наприклад, Київстар встановив 12 тисяч батарей підвищеної ємності, Водафон близько 10 тисяч, тобто оператори працюють щодня, щогодини над тим, щоб у вас був зв'язок. Крім того, завдяки міжнародним партнерам ми отримуємо необхідне обладнання, які вони передають напряму операторам, вони передають державним органам. Дякуючи підтримці компанії SpaceX, роботі команди віце-прем'єра, яка спілкується з Ілоном Максом практично 24/7, ми маємо вже понад 25 тисяч старлінків в Україні. По суті, ми є країною, яка має після США найбільшу кількість старлінків на території в одній країні. І це дає нам перевагу і на полі бою, і також підтримує зв'язок на об'єктах критичної інфраструктури. Крім того, на дипломатичному рівні ми повинні домогтися визнання Російської Федерації злочинцем. Наприклад, Міжнародний союз електрозв'язку, організація, яка досить є бюрократичною, досить складною у прийнятті рішень, але все ж таки ми змогли їх дотиснути, і вони опублікували об'єктивний звіт щодо руйнувань в Україні. Перед це було досить складно. На жаль, росіяни мали досить значний вплив цій організації. Це багато чого змінилося після останніх виборів, коли росіяни не потрапили в жоден виконавчий орган. Була складна робота всієї команди і Міністерства закордонних справ, і нашої команди, як адміністрації зв'язку, як представників. Домоглись того, що росіяни не обрались як мінімум на керівну посаду, так само всі вони зменшили набагато свою кількість присутність в цій організації. Це перший офіційний звіт, в якому зафіксовано по суті збитки. Загальна чисельність цих збитків на сьогодні складає близько 1,79 мільярд, це збитків саме телеком галузі складає 1,8 мільярдів доларів. Тобто це і телевежі концерну радіомовлення, радіозв'язку, це базові станції, це волоконно-оптичні мережі, які нам потрібно буде відбудовувати, в тому числі за рахунок репарацій, які ми отримуємо після перемоги від нашого недружнього сусіда. Всім дякую, готовий відповісти на ваші запитання. Пане Юрію, мабуть, поставлю вам питання, відповідь на яку очікують всі українці. Да? Ви сказали про те, що і Київстар, і інший інтернет, наші мобільні оператори працюють над тим, щоб посилитися саме завдяки потужностям генераторів різних типів. Тож, наскільки вистачить таких потужностей, якщо виникне така потреба, якщо, не дай Боже, станеться блекаут? Їх вистачить стільки, скільки нам потрібно до нашої перемоги. Якщо про конкретні цифри, то вже на сьогодні операторами закуплено і встановлено близько 1000 генераторів, замовлено на майбутнє ще близько 3-4 тисяч. Найбільша проблема – це те, що вони не стоять десь на складі в світі, вони і оператори, і ми готові, і міжнародні донори, і політики. По суті, зараз шукають всіх їх по всьому світу, де тільки є, ми їх викуповуємо. Проблема в виробництві, я думаю, що найближчим часом вона буде ліквідована, тому що багато заводів вже запустили випуск генераторів, які потрібні саме для операторів і провайдерів зв'язку. Ви сказали про відновлення зв'язку на території Херсонщини. Напередодні у нас була деокупація Харківщини. Чи встигли там вже відновитися і на скільки відсотків?
На тимчасово окупованих територіях Харківщини зв'язок відновлено близько 65%. Це був приклад, коли одразу після звільнення території заходило до СНС на розмінування, і вже наступного дня там, по суті, стояли оператори в черзі, хто перший відновить базову станцію. В Балаклії, по-моєму, відновили зв'язок на третій день. І така ж зараз робота проходить на півдні. Вони для себе зробили відповідні висновки. Якщо, виходячи з Харківщини, вони не знищували так масово локоноптичні мережі, то на Херсонщині вони дійсно знищили абсолютно все обладнання. Частину вивезли, частину просто підірвали і знищували волонептичні мережі. Це найбільша проблема. І розстрілювали базові станції мобільних операторів. Шановні колеги, ваше питання. Прошу мікрофон, представляйтесь, будь ласка. Кріс Хемсон, Національне медіа з питань безпеки. Чи є у нас здатність, чи ви можете сказати, які засоби використовує Росія для здійснення кібератак на Україну? Чи це громадянські якісь хакери, чи це військові, чи вони знаходяться на військовій службі, чи є у вас якісь оцінки, чи можете ви дати якісь свої оцінки щодо засобів та типів хакерів, які приймають участь у таких атаках? Повинні розуміти і враховувати те, що по суті всі хакери, які працюють з Російської Федерації, в більшості вони навіть не приховують свою приналежність і не надто використовуючи проксі-сервери та відповідне обладнання, всі вони фінансуються за рахунок держави. Головне управління розвідки Російської Федерації, Збройні сили, ГРУ ГШ, ФСБ – це все люди, або які стоять на військовій, перебувають на військовій службі, або фінансуються за рахунок цих структур. Навіть кошти приватного сектору все одно здобуті корупційним шляхом за сприяння їхньої влади. Тому ми, по суті, повинні розуміти, це все військові злочинці, оскільки вони використовують свої вміння, засоби і навички проти України під час війни. Вони воюють з Україною, тому це хакери підконтрольні державі в будь-якому випадку і в усіх значеннях цього слова. У нас є ще питання, прошу. Стів Клайман, Pacific Rex. Чи можете ви прокоментувати атакувальні можливості Росії? Чи це у ваших повноваженнях? Ви згадали про свою координацію та співпрацю з Міністерством цифрової трансформації? Чи ви співпрацюєте, зокрема, у захисті від кібератак, чи також у інших аспектах із Міністерством цифрової трансформації? Дякую. Ми як орган відповідальний за кіберзахист, в першу чергу співпрацюємо, звичайно, в сфері захисту, але оскільки ми є єдиною командою, то в усіх інших сферах ми також співпрацюємо. Якщо ваше питання стосується атакуючого потенціалу України, то його, в принципі, проводить українська кіберармія. Це небайдужі фахівці, спеціалісти, які роблять все, щоб знищити нашого ворога. Але ця робота не координується державою. Ще питання? Чи можете ви прокоментувати питання вашої співпраці із Міністерством цифрової трансформації, зокрема? Дякую. Співпрацюємо практично щодня з Міністерством цифрової трансформації, з віце-прем'єром. Ми є однією командою. І яке саме питання нашої співпраці вас більше цікавить? Я так розумію, нашого іноземного колегу турбує питання взаємодії з розумінням, що наші Мінцифри є таким дуже потужним майданчиком нашим, який знаходиться онлайн, тобто є бази, наскільки вони захищені, так? Є. Yeah. IT армія, вона визначає певні цілі, і я хочу спитати, чи ваша група допомагає координувати, які є ці визначені цілі для наступальних можливостей, для наступальних операцій?
говорив, що прям надає цілі Міністерство цифрової трансформації в тому числі, але ми, які ви знаємо про цілі і найбільш критичні точки Росії з відкритих засобів масової інформації, звідки по суті беруться бере цілі IT-армія України. Прошу. Яна Колода, Укрінформ, і в мене до вас таке питання. Скільки кібератак було зафіксовано з початку повномасштабної війни, якщо у вас є така цифра? Дякую. Так, є 1000. Якщо ми беремо з 24 лютого, я вам сказав цифру 2194 за весь минулий рік, 1655 з 24 лютого 2022 року. І ця кількість в десь близько в 5 разів більша, ніж за відповідний період 2021 року. Дякую. Ще питання. Який відсоток станцій мобільного зв'язку зараз забезпечені генераторами? Це можна порахувати. Десь близько 5000 базових станцій мобільних операторів різними видами альтернативного живлення зарезервовані. Тобто це можуть бути нові, ми не рахуємо старі свинцеві акумулятори, які тримали годину-дві. Це ми говоримо про нові літій-іонові акумулятори, які вони закупають, встановлюють, про кількість яких я говорив, які тримають близько там 12 годин. Про генератори, придбані оператором, а також на сьогодні надзвичайно великою є кількість генераторів, які надають підприємства, установи, організації, де розміщені базові станції, на дахах яких розміщені базові станції, вони самі підключають і надають послуги цим операторам, працюють по суті всі разом для перемоги. А чи є інформація саме у відсотковому співвідношенні? Взагалі, який відсоток забезпечені, тобто, щоб розуміти повністю картинку? У нас 37 тисяч базових станцій, з них 5 тисяч зарезервовані, тобто, щоб порахувати. Дякую. І ще одне питання, а скільки атак, з якими країнами служба працює, аби посилити кіберзахист України? Дякую. Це практично всі ті ж самі країни, які нам допомагають зброєю, допомагають гуманітарною допомогою. США, Великобританія, Німеччина, Румунія, Польща, Швеція, Японія. Ну, боюсь когось забути, щоб не образити, але практично всі країни європейські, які нас підтримують, і взагалі в світі, які нас підтримують нас зброєю, так само вони допомагають нам в кіберпросторі. І також компанії, які зареєстровані в цих країнах, також нам дають свої сервіси. У нас є питання. Ірина Техюкрейн, в мене запитання, ви згадували про Amazon, про Microsoft, SET, компанії, які допомагають з початку вторгнення і до цього. Чи можете ви назвати, можливо, ще якісь приватні структури, компанії, корпорації і подібні стейкхолдери, та, які допомагають на сьогоднішній день, про яких можна сказати? Дякую. Не хочу теж нікого образити, якщо забуду, але це, наприклад, Mendian, Cisco, всі FireEye, всі найбільші корпорації в світі, ну, не залишили жодної компанії великої. Якщо ми звертаємося за допомогою, ну, жодна компанія не сказала, ні, ми вам цього не надамо або не допоможемо. Тому можна брати топ-100 найбільших компаній в сфері IT, і ви точно не помилитесь, що вони допомагають Україні. Як софтом, так і знаннями, вміннями, навичками, обробка даних, обробка вразливостей, тому що велика кількість кібератак, великий масив інформації за результатами цих кібератак, і вони надають в тому числі нам свої як потужності для обробки, так і експертів, які допомагають швидко реагувати. У нас є ще питання, прошу. Що можуть робити громадяни України для того, щоб протистояти кібератакам, проти підтримання їх своїх гаджетів постійно у безпечному стані за допомогою оновлень? Дякую.
Ну, це, мабуть, найпростіше виконувати найпростіші правила кібергігієни, які ми публікуємо на офіційних ресурсах, не перестаємо повторювати для кожного. По-перше, встановлювати складні паролі, тобто найбільш елементарні речі дозволять захистити як вас, так і ваш гаджет. Це встановлювати складні паролі, оновлювати програмне забезпечення, не відкривати листи з невідомих адрес, якщо ви не розумієте, про що може бути вміст цього листа. Тобто це те найперше, що потрібно робити. Ну, якщо ми говоримо про телефонне шахрайство, то нікому не передавати свої персональні дані або дані своїх приватних карток, банківських карток, оскільки зараз ця тенденція знову набуває великої популярності. Стівене? Ви згадали про кількість американських компаній, чи є якась урядова американська структура, яка, наприклад, координує їх діяльність, або ви контактуєте із приватним бізнесом, IT-бізнесом американським напряму? Дякую. Це є і пряма координація, тобто більше там, якщо ми говоримо про IT-компанії, нам цьому допомагає якраз Українське міністерство цифрової трансформації, віце-прем'єр, який є стейкхолдером, по суті, нашої IT-сфери. Якщо це стосується обробки саме кібератак або обробки даних, що стосуються цих кібератак, то ми, наприклад, в США координуємося з агентством CISA, які відповідальні за кіберзахист держави в США, і також вони в свою чергу координуються напряму з компаніями IT. Тобто це поєднання і прямих контактів, і поєднання з державним сектором. Співпрацюємо абсолютно на рівних зі всіма. Тому що той, по суті, досвід, який ми зараз здобуваємо в Україні, він потрібен всьому світу. Жодна країна світу не зазнавала такої кількості таких різнопланових атак. По кількості кібератак на першому місці, звичайно, США, але в Україні на сьогодні випробовуються практично всі доступні росіянам їх знання, і вони випробовують, по суті, свою кіберзброю в Україні. Пане Юрію, не можу вас не спитати щодо наших тимчасово окупованих територій. Ми бачимо, що деокупація нам показує в першу чергу, що наші люди на дуже довгий час опиняються у такому інформаційному вакуумі, саме завдяки тому, що окупанти в першу чергу припиняють роботу нашого зв'язку. І якщо ми можемо про це говорити, чи маємо ми доступ до тимчасово окупованих територій, маємо чи ми доступ і можливість надавати там нашим людям зв'язок? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про телебачення, то ви бачили, я думаю, кілька повідомлень в мережі інтернет, коли українці на тимчасово окупованих територіях дивляться українське телебачення завдяки фахівцям, які працюють в Україні. Щодо зв'язку, на жаль, окупанти вперше, що роблять це, намагаються обмежити українців доступу до зв'язку. Вони це робили, захоплюючи Сумщину, Чернігівщину, Житомирщину, Київщину. Перше, що робили, це вимикали зв'язок для того, щоб люди не отримували інформацію, що відбувається в країні, як влада намагається звільнити ці території, тобто посіяти зневіру і намагатись впливати на їх мозок, те, що вони роблять в себе в Росії, зомбувати людей. На щастя, їм це не вдається, вони не зовсім розуміють українців, і наслідком цього є швидке звільнення наших територій. Друзі, чи залишилось у вас питання? Прошу. Доброго дня, Софія Чолос, телеканал «Рада». Хотіла запитати, чи прикладають руку союзники, так звані, Росії до кібератак? Союзники Росії? Йде про Білорусь, мабуть, першу чергу. Близько 90% кібератак, які відбуваються на українську інфраструктуру, вони тим чи іншим чином пов'язані з росіянами. Я б не розділяв там росіянів, білорусів. Це майже одне і те ж саме і в політичному значенні, і в кіберсфері. Вони використовують їх можливості. Інші 10% – це в основному там. Не всі кібератаки є політично мотивованими, близько 90% є політично мотивованими. Все інше – це якісь з метою економічної вигоди, економічної наживи. Вони можуть відбуватись будь-якої точки світу, використовуючи сервери практично будь-якої країни. Тому будемо вважати, що 90% цьому є відповідні підтвердження, відповідні розслідування. Це все, що асоційовано з росіянами, все інше – це комерційна історія. У нас є ще питання, я бачу.
Як щодо території поза Білорусію, наприклад, Індія або Південна Америка або Африка, чи є якісь задокументовані випадки кібератак із цих точок світу? Дякую. Ну, я б не прив'язував саме географію до використання IP-адреси, оскільки в Даркнеті можна купити IP-адресу будь-якої країни, і так, звичайно, є. Ну, практично всі країни, які є на карті, які мають свої окремі пули IP-адрес, використовуються зловмисниками, але це зовсім не означає, що політика цих країн підтримує їх діяльність. Ми співпрацюємо із відповідними органами там, і Служба безпеки практично щодня працює над їх припиненням їх діяльності, блокуванням адрес саме на цих, в цих країнах, які ви назвали. У нас є ще питання. Ще питання, будь ласка, якраз також, яке корелюється з попередніми запитаннями, з приводу того, чи не відмічаєте ви зростання загроз і атак з Ірану, Північної Кореї і саме ось цих організацій. І ви, до речі, згадали про те, що Білорусь ми можемо корелювати, що вони один те саме, але при цьому ж ми знаємо про білоруських партизанів, так, які працюють, в принципі, координуючись якраз з українською спільнотою по захисту. Ну, я ж кажу про неадекватну частину Білорусі. І, звичайно, там є люди, які допомагають Україні і українській розвідці, і в тому числі вираховувати їх позиції. Я говорю про політичну ситуацію і про тих, хто працює на державу. Щодо інших країн, їх кількість кібератак, які були зафіксовані з тих країн, які ви назвали, є сталою. Тобто там є хакерські угрупування, вони дійсно співпрацюють в певній координації, але я не назвав би це або зростанням, або якимось постійним явищем. Тобто на сьогодні ми розуміємо, що росіяни вкладають кошти в своїх хакерів і координують своїх вирощених хакерів, які нам змогли відкласти прес-конференцію на 15 хвилин. Стів. З'являлися ряд повідомлень щодо уразливих місць у месенджері Telegram, але дуже багато українців користуються цією платформою, але є такий месенджер, наприклад, як Сигнал, який більше захищений. Чи ви популяризуєте серед українців думку щодо уразливості Telegram? Чи ви розповсюджуєте цю інформацію серед українців? Дякую. В жодному випадку я не розповсюджую ні інформацію не про один месенджер. Моя порада і порада, яку ми постійно публікуємо, це користуватись месенджерами з відкритим кодом. Тобто, коли будь-який фахівець в IT-сфері, хто в цьому трохи розуміється, може перевірити, куди надсилаються ваші дані, які доступи до вашого телефону використовуються. Такими месенджерами є, наприклад, наведений для прикладу ваш Сигнал, Бріар, і ще багато месенджерів. Тобто це питання довіри. Я впевнений, що ви також, у вас є Telegram, але це ж не означає, що ви йому не довіряєте. Є певні питання, які швидко можна вирішити в Телеграмі, наприклад, отримати новини, але для приватного спілкування, для обговорення якихось певних конфіденційних моментів, звичайно, я раджу використовувати месенджери з відкритим кодом. Пане Юрію, останнє питання до вас. 24 лютого вже буде рік від початку повномасштабного вторгнення в нашу країну окупантів. Тож, чи вбачаєте ви, чи прогнозуєте ви, що кількість атак, кібератак може бути збільшено, враховуючи те, що окупанти дуже полюбляють всілякі дати? Я б, по суті, з цього почав, що вони, незважаючи на дати, кількість кібератак не тільки в Україні, але й в усьому світі буде зростати. І шкода від їх застосування також буде зростати. Це неважливо, це станеться через місяць чи станеться через півроку. Ми, по суті, вже живемо в майбутньому. Ми 2 роки тому точно з вами не могли уявити, що буде координація ракетних пострілів, взагалі, що будуть ракетні постріли по критичній інфраструктурі України, що вона буде скоординована з кібератаками, і кібератаки зможуть наносити таку шкоду інфраструктурі, логістиці, енергетиці, і буде бути потенційно вразливими. Тому
Для цього, для запобігання нам і потрібно з міжнародними партнерами, з політичними чи з приватними створювати майданчики обміну такою інформацією і майданчики, які зможуть захистити весь цивілізований світ. Тому кількість їх, звичайно, зростатиме і наступного місяця, і через квартал, до тих пір, поки ми не знищимо Російську Федерацію. Пане Юрію, я дякую вам за цю інформацію, я дякую вам і вашій команді за те, що нам допомогли дуже швидко повернутися в ефір, незважаючи на кібератаки рашистів. Тож дякую вам. Нагадаю, з нами був Юрій Шіголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Друзі, залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!